Будинки вигоріли вщент. Окупанти на фронті б'ють запалювальними боєприпасами. Тепло не для всіх. До опалення ще не підключені об'єкти в 4 областях України. Відставка уряду і дочасні вибори. Грузини знову збираються на акцію протесту. Про ці та інші події поговоримо далі. На Інтері новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий день. Головному управлінні розвідки підтвердили інформацію про те, що колишній народний мер окупованої Горлівки Едуард Матюха є розвідником. У ході спецоперації його повернули на підконтрольну територію. Про це напередодні повідомили у ЗМІ. За інформацією розвідки, Матюха 5 років перебував на території ОРДЛО і вдавав, що підтримує бойовиків. На сайті «Миротворець» чоловіка називали посібником окупантів. На посаду народного мера його призначили у травні 2014-го. Потім він був першим секретарем Горлівського міському партії. На посаді налагодив зв'язки з російськими кураторами псевдореспублік і передавав важливу інформацію в управління розвідки. Через обстріли бойовиків у удачному висилку на Донеччині спалахнула пожежа. Напередодні російські окупанти з великокаліберних кулеметів із застосуванням трасуючих та запалювальних боєприпасів обстріляли позиції підрозділів ООС у районі Березового. Внаслідок вогневого удару загорілася суха трава, полум'я перекинулось на людські помешкання, вщент вигоріли 6 будівель. Українські армійці оперативно евакуювали цивільне населення. За інформацією штабу, постраждалих у пожежі немає. Загалом минулої доби на Донбасі зафіксовано 7 ворожих обстрілів. Російсько-окупаційні війська знову застосували заборонені калібри. Позиції захисників Водяного бойовики атакували з мінометів. Поблизу Тарамчука та Красногорівки гатили з великокаліберних кулеметів та гранатометів. Минулися без втрат. Як повідомили у штабі ООС, на ділянках розведення сил і досі триває розмінування. Стан уповноваженого президента з прав дитини Миколи Кулеби, який напередодні з дітьми потрапив у ДТП, покращився, але він досі в реанімації. У нього струс мозку, травми грудної клітини і живота. Постраждали також 2 його синів. Один з них із черепно-мозковою травмою все ще у важкому стані, без свідомості. Аварія сталася в селищі Чабани під Києвом. На відео з камер спостереження видно, як машина, якою керував Кулеба, виїхала на перехрестя на червоне світло. У машину посадовця врізався мікроавтобус «Фольксваген». Його водій теж травмований. До опалення ще повністю не підключені 4 області та столиця. Про це повідомили у Міністерстві розвитку громад і територій. Йдеться про окремі об'єкти соціальної та житлової сфери у Запорізькій, Кіровоградській, Одеській і Полтавській областях. Найбільш кричуща ситуація у Світловодську на Кіровоградщині. У 40-тисячному місті не опалюється половина будинків. Доведені до розпачу люди вийшли на чергову акцію протесту і перекрили рух на Кременчуцький ГЕС. Докладніше у наступному матеріалі. Із гаслами, скандалами жителі Світловодська перекрили дорогу на Кременчуцьку гідроелектростанцію. Попри обіцянки місцевого приватного теплопостачальника та чиновників відновити опалення, в їхніх оселях досі холоднеча. Ми мерзнемо, діти мерзнуть, ми мерзнемо. Садочки, треба дитину десь оставляти, а немає на кого залишити дитину. Приходиться мітингувати, а що робити? Ще 16 листопада підприємство «Світловодськпобут» відзвітувало про запуск 5 котелень. Та більша частина 40-тисячного міста досі без опалення. Через численні пориви теплотраси квартири, лікарні та навчальні заклади не обігріваються. Ірина каже, у дитячому садку, де вона працює вихователькою, температура вище за 5 градусів не піднімається. І у власній квартирі відігрітися не вдається. Замерзають навіть декоративні рибки. Вони подох, практично вже нічого не залишилось, тому що холод такий, вони... сплили пузом кверху. Опалювальний сезон у місті зірваний, кажуть у міській раді. За час своєї роботи, запевняє секретар міськради, підприємство «Світловодськпобут» жодного разу не ремонтувало мережу, і вона просто згнила. Дека частина міста не дає замерзнути саме магістральним, а дека частина міста вже замерзла. В них де по горищам іде розводка, вже перемерзала. Навіть приміщення виконавчого комітету. У п'ятницю міська рада оголосила надзвичайну ситуацію у Світловодську. Та чиновники з Кіровоградської адміністрації вважають, вона не критична. У будинках, лікарнях і навчальних закладах, за їхніми словами, опалення поступово включають. Причиною затримок там називають бездіяльність міської влади та підприємства. Хоча ще влітку область звітувала, проблем немає.
Зараз ми і аналізуємо, чому подавалася інформація та, яка говорила про готовність підприємства і можливість розпочати опалювальний сезон. І та ситуація, яку ми зараз бачимо безпосередньо зараз під час запуску, оскільки це дві різні інформації за змістом. Коли громадські заклади і помешкання жителів Світловодська опалюватимуться, невідомо. У місті виявили ще півтора десятка поривів, які не дозволяють подати тепло у кілька мікрорайонів. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. Абсолютно інша ситуація з теплом на Закарпатті. Там ще всередині 2000-х люди відмовилися від централізованого опалення і тепер самі вирішують, коли вмикати тепло у своїх оселях. Подробиці розповість Мар'яна Мартин. Прориви труб, холодні або навпаки спекотні ночі, а згодом непідйомні борги. Це звичний сценарій опалювального сезону для більшості частини України, однак не для Закарпаття. Жителі області самі вирішують, коли опалювати оселю і як. Кожна батарея оснащена таким терморегулятором. Ми собі включаємо там, наскільки регулюємо в залежності від температури повітря. Ще в 2006 році Ужгород відмовився від централізованого опалення. Поступово процес переходу стартував і в інших містах Закарпаття. Люди кажуть, було непросто, адже обладнати індивідуальну систему опалення недешево. Від цього, врешті-решт, всі виграли. От боргів нема, кожна людина сама вирішує, коли йому опалювати, як сильно, такого вже нема, щоб на вулиці спека, а в квартирі топлять і треба вікна відкривати. Від центрального опалення зрештою відмовилася вся область. У 2013 році автономне опалення було вже в кожній закарпатській квартирі. При лікарнях, школах чи адмінбудівлях побудували модульні котельні. Це велика економія, бо до того, коли ми користувалися центральним опаленням, ми втрачали дуже багато по теплотрасі, ми втрачали багато по будинку, зараз ми регулюємо. Вартість таких котельних варіювалася від 200 тисяч гривень до 600. Щоб побудувати їх, в області розробили спеціальну програму. І хоча проект давався важко, для багатьох комунальних закладів перехід на автономне опалення став вигідним. Адже до того опалювальний сезон завжди починався із запізненням. І заледве зводили кінці з кінцями через борги за газ. Теплокомуненерго повинно було звернутися до Києва в НАК «Нафтогаз», отримати погодження, отримати угоди, не мати в першу чергу заборгованість за попередні роки. Та найбільше жителі області радіють, тому що самі можуть регулювати температуру в помешканні і суттєво економити. Беремо січень місяць, саме холодніше, коли то у нас за отоплення 1500 гривень виходить. Так що економія беззаперечно. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Чергова перевірка в Національному парку в Карпатах. Там на кількох гектарах вирубали дерева, і напередодні слідчі одразу кількох відомств рахували пеньки та досліджували документи. Чи побачили порушення, розкаже Жанна Дучак. Національний природний парк Гуцульщина. Біля адмінбудівлі – столичні та обласні екоінспектори, слідчі Державного бюро розслідувань і оперативники СБУ вирушають у місця вирубувань. Потрапити на вирубку екоінспектори намагаються вдруге. Першого разу в серпні їх не пустили. Лісники Куцького лісгоспу разом з місцевими селянами заблокували в лісі і не дали провести перевірку. На в'їзді інспекторів знову зустрічають лісники і селяни. Це є об'єднане кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем, посадовим особам ДП «Куцьке лісове господарство», а також за фактом невиконання рішення суду, господарського суду 5 липня 2019 року. До правоохоронці працівники Національного парку звернулися ще торік, каже директор. Через незаконні вирубування, які на їхній території проводять працівники Куцького лісгоспу, збитків наробили на понад мільйон гривень. Наших працівників не допускають в ліс, почали робити відводи дерев, а вже 20 березня цього року виписали лісорубний квиток і почали рубати ліс. Лісники переконують, природоохоронного законодавства не порушували. Територія не належить Національному парку. Власник – Пістинська сільська рада. Передала ліси у користування Куцькому лісгоспу. На підтвердження – дані Держгеокадастру. Куцький лісгосп на даній території виписав лісорубний квиток на заготівлю пошкодженої деревини. Згідно чинного законодавства, погодив, що всі служби, які срубний квиток, визнано рішенням суду 24 жовтня 2019 року за позовом екологічної інспекції
визнано законним. Та ось екоінспектори наполягають. Лісорубний документ виданий на основі старих матеріалів лісоупорядкування, якими лісгосп послуговувався до створення національного парку. Обидва документи вже не чинні. Які документи Куцький лісгосп заніс в суд? Може, він старі матеріали і приніс? Тут нема 12-го кварталу. З'ясувати, законно чи ні, діяли лісники, взялися працівники ДБР. Кілька годин вивчають надані лісгоспом документи. Далі у супроводі лісників та екоінспекторів йдуть оглядати місця вирубувань. Що можна сказати, що зараз відбувається? Матерів не буде надавати, проводяться зараз, буде проводити. Правоохоронці вже розпочали слідчі дії. Оглядають ділянки вирубок, визначають їхні межі та рахують пеньки. Знімати нам це не дозволили через таємницю слідства. Скільки триватиме слідство, поки що сказати складно. Тим часом екоінспектори вже оприлюднили попередні результати перевірки. Стверджують, лісгосп вирубує дерева незаконно. Жанна Дучак, знову Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Дональд Трамп заявив, що більшість американців не підтримує імпічмент. За його даними, таких 75%. Про це він написав у Твіттері. Водночас, за даними ABC News, 70% американців вважають дії їхнього президента щодо України неправильними. Нагадаю, йдеться про замороження військової допомоги Україні в обмін на компромат щодо Байдена. А більше як половина виступають за імпічмент. Тим часом Адам Шиф, який очолює Комітет розвідки в Конгресі США, де тривають слухання щодо імпічменту, заявив, що вже зараз має неспростовні докази проти Трампа, аби усунути його з посади президента. Масштабну антиурядову акцію протесту у Тбілісі збирає сьогодні грузинська опозиція. Активісти пройдуть маршем від площі Республіки до будівлі парламенту. Основні вимоги – відставка прем'єр-міністра та проведення дострокових парламентських виборів. Протести в Грузії спалахнули півтора тижні тому, після того, як парламент провалив голосування щодо переходу на пропорційну виборчу систему, попри обіцянку влади. Тоді мітингарі намагалися заблокувати парламент, втім все закінчилося силовим розгоном та затриманням активістів. В Абу-Дабі облаштують штаб-квартиру європейської місії, яка відповідатиме за безпеку морської навігації у Перській затоці. Про це заявила міністр оборони Франції Флоранс Парлі. За її словами, штаб-квартира базуватиметься на території французької військової бази. Роботу місії забезпечуватимуть до півтора десятки співробітників. Вони координуватимуть свої дії з аналогічною американською місією. Нагадаю, США закликали інші країни об'єднатися для захисту суден у відповідь на атаки Ірану на нафтові танкери у Перській затоці впродовж останніх місяців. 29 людей загинули внаслідок авіакатастрофи в Конго. Пасажирський літак упав на житлові будинки. На облавку було 16 пасажирів і двоє членів екіпажу. Лише двоє людей врятувалися. Серед загиблих також родина, що проживала в будинку. Рятувальники витягли з-під завалів 27 тіл. Причини аварії наразі з'ясовують. За попередніми даними, у літака відмовив двигун. У французькому Страсбурзі відкрився різдвяний ярмарок. Торік він скінчився трагічно і передчасно – стріляниною та п'ятьма загиблими. Як змінилися масові заходи в європейських містах через небезпеку терактів, розкаже Олена Абрамович. Музика, запахи грінтвейну, мандаринів та солодощів. Різдвяний ярмарок у Страсбурзі цього року, на перший погляд, нічим не відрізняється від попередніх. Хіба щоб потрапити в цю святкову зону на головній площі міста, відтепер потрібно відстояти в черзі на проходження безпекового контролю. Відвідувачі не проти. Я рада, що ярмарок усе-таки відкрився після минулорічних подій. Сподіваюся, все буде мирно і люди усвідомлюють необхідність таких перевірок. Хоча я сама, як жителька Страсбурга, уникаю центру міста.
Пам'ятаю, як після теракту я примушувала себе вийти з дому. Я казала собі, моє свято не може так закінчитися. Для мене Різдвяний ярмарок – це найважливіше свято, і я завжди з нетерпінням чекаю на нього. Дві доби не виходили з дому, торік більшість жителів міста, аж поки поліція нарешті не схопила терориста. Ним виявився 29-річний уродженець Страсбурга алжирського походження. 11 грудня він відкрив вогонь по натовпу на ярмарку. П'ятеро людей загинули на місці, семеро отримали тяжкі поранення, ще четверо – незначні. Скоро буде річниця, але навіть через 2, 3, 4 чи 10 років я пам'ятатиму звуки пострілів, ці спалахи. Ніколи цього не забуду. Та це не перший теракт у Франції, я ж ніяк не наймасштабніший. У листопаді 2015-го в Парижі від рук терористів за два дні загинули 139 осіб. Пам'ятають європейці про 84 жертви внаслідок наїзду вантажівки на набережні Ніцци влітку 2016-го, а за кілька місяців до цього 35 обірваних життів у сусідній Бельгії – Брюсселі. Тому в Страсбурзі цьогоріч святкові заходи відбуваються за посилених заходів безпеки і більшої кількості правоохоронців. Загалом, я думаю, ми захищені належним чином. Врешті, не буває нульового ризику і ніколи не буде. Тому треба жити без страху і вжити всіх можливих заходів, щоб протистояти цьому варварству. Попри те, що сталося торік, туристи приїжджали, і ми сподіваємося, що вони знову приїдуть. У будь-якому разі очікуємо на них із великою посмішкою. Ситуацію контролюють найвищі посадовці. Перевірити безпекову підготовку на відкриття ярмарку приїхав міністр внутрішніх справ Франції. Військові з автоматами, поліцейські зі зброєю – це вже звична картина на вулицях багатьох міст – Іспанії, Франції, Бельгії, Німеччини. Змінився і зовнішній вигляд тротуарів. Знайти площу, яку б не відділяли від дороги бар'єри, практично неможливо, як і потрапити на вуличне свято без перевірки особистих речей. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». В Британії розпочинається суд по справі так званої фури з нелегалами. Нагадаю, минулого місяця британська поліція виявила тіла 39 в'єтнамців у вантажівці, яка прибула з бельгійського міста Зебрюге. На лаві підсудних – водій вантажівки Моріс Робінсон та його спільник Крістофер Кеннеді. Серед звинувачень – вбивство з необережності, контрабанда людьми, сприяння незаконній міграції та відмивання грошей. У Брюсселі майже 10 тисяч людей вийшли на марш. Акцію приурочили до Міжнародного дня боротьби з насильством проти жінок, який відзначають сьогодні. Учасники ходи виставили на вулиці жіноче взуття, пофарбоване в червоний колір, що символізувало жінок, які стали жертвами домашнього насилля. За даними організаторів, акції впродовж останніх 3 років у Бельгії від рук своїх чоловіків або партнерів загинуло 98 жінок. В Ізраїлі запропонували усунути Беньяміна Нетаньяху від керівництва партії Лікуд та обрати нового лідера. Таке заявив однопартієць чинного прем'єра Гідеон Саар. Це стало першою офіційною спробою змістити Нетаньяху після того, як минулого тижня генпрокурор Ізраїлю висунув проти нього звинувачення в корупції. Чинному главі уряду закидають шахрайство, хабарництво та зловживання довірою. Поки невідомо, скільки з депутатів партійної фракції можуть підтримати заклик до праймеріз. На виборах у Румунії перемагає чинний президент Клаус Йоханіс. За даними екзитполів, за чинного главу держави віддали голоси понад 66% виборців. Суперниця Йоханіса, екс-прем'єрка від соціал-демократів Віоріка Данчіле, отримала 33,5% голосів. Йоханіс пообіцяв і надалі відстоювати європейські принципи та продовжувати боротьбу з корупцією. Робота краще за пенсію, так вважає 98-річний лікар, що працює в одній з клінік Парижа. Лікувати людей для нього хобі, яке допомагає й самому залишатися здоровим і активним. Як йому це вдається, дивіться.
Коли Крістіан Чинай починав кар'єру лікаря, у медицині лише запроваджували пеніцилін. У свої 98 Крістіан досі приймає пацієнтів як терапевт. Каже, тут значно цікавіше, ніж у будинку для людей похилого віку. Там один день грають у карти, інший у бінго. Хтось розгадує кросворди, хтось дивиться телевізор. Потім ще якісь зустрічі з чиновниками, які агітують голосувати за них. Так і до слабоумства недалеко. Я радше попрацюю. Сам доктор Чинай на здоров'я не скаржиться. Має добру пам'ять і відмінний зір. У його кабінеті немає сучасних технічних приладів, лише комп'ютер. Та саме завдяки інтернету, каже лікар, він завжди в курсі всіх медичних новинок. Пацієнтів він приймає двічі на тиждень. Декого знає десятиліттями. Це неймовірний лікар, просто найкращий. Терплячий, уважний, він знає всю мою сім'ю, чоловіка і дітей, і пам'ятає все до дрібниць. До Крістіана завжди черга. У сусідньому місті багатьом доводиться довго чекати, щоб записатися на прийом. Тому доктор Чинай іноді пропонує зареєструватися заздалегідь. За день приймає близько 20 пацієнтів. Зараз усе зовсім інакше, ніж 30 років тому. Люди часто начитуються в інтернеті всілякої нісенітниці, приходять і кажуть, у мене ось така хвороба, випишіть мені такі-то пігулки. Але під час огляду я встановлюю зовсім інший діагноз, за якого сильнодійні препарати не потрібні. За 70 літню кар'єру таке бачу вперше. Доктор Чинай каже, ніколи не бачив в Україні такої кризи в медицині, як тепер. У Парижі кілька разів медпрацівники влаштовували протести з вимогою збільшити зарплатню та покращити умови праці. У середньому французькі медики йдуть на заслужений відпочинок у 67. Син Крістіана вже полишив практику. Для доктора Чиная робота не тільки хобі, а й заробіток. Пенсію він вважає лише бонусом до зарплати. Катерина Єлісєєва, новини телеканалу «Інтер». До 4 зросла кількість загиблих внаслідок повеней на південному сході Франції. Рятувальники виявили тіла іще 2 людей. Зливи в регіоні тривали кілька днів. Подекуди за добу випала 2-місячна норма опадів. Через ризик затоплення евакуювали кілька населених пунктів. Влада закликає жителів пересидіти негоду вдома. За прогнозами синоптиків, уже найближчої доби рівень води зменшиться. На півночі Італії неподалік міста Турин обвалився автомобільний міст. Минулося без жертв. Причиною інциденту став сув ґрунту на пагорбі. У регіоні тривалий час йшли рясні дощі. На місці події працюють рятувальники. Поблизу узбережжя Румунії перекинулося судно з вівцями. Воно прямувало до Саудівської Аравії. На борту було 22 члени екіпажу, усі громадяни Сирії. Їх врятували. А от із понад 14 тисяч тварин витягти з води вдалося лише 30. Рятувальники запевнили, уцілілих овець і далі шукатимуть. Що спричинило аварію, з'ясовують. До палацу одружень на тролейбусі, прикрашеному обручками та стрічками, вирішили їхати молодята в Харкові. Пропозицію руки та серця хлопець зробив там само. А все через те, що наречені працюють водієм та кондуктором тролейбуса. На святковому дійстві побували й наші кореспонденти. Очевидцями романтичного освідчення в коханні місяць тому стали всі пасажири 31-го тролейбуса в Харкові. Водій тролейбуса Максим познайомився з Дарією 7 місяців тому, коли купував в неї каву в кіоску. Ну как, я зайшов к ней кофе купить. Она говорит, когда я брал кофе, ну точнее денежку давала, она взяла ну, за руку вот так вот. Я ее током ударил. Ну это как-то вот полюбили друг друга. Закохані й працювати разом почали. Дар'я влаштувалася кондуктором. Після промовистого освідчення весілля вирішили не відкладати. Їхати одружуватись вирішили також у тролейбусі. В депо проклали спецмаршрут аж до центрального палацу. На викуп нареченої гості теж приїхали тролейбусом. Це тобі.
красива така. Для святкового рейсу декор квітів та кульок обрали синьо-білий у тон рідному тролейбусу. Все я лично придумав, сам ходив, украшав, все шарики сам лично надавав, з любов'ю надавав. От, поэтому кожен шарик і вся моя любов к ней. Бентежна мить, і ось вже Дар'я та Максим – подружжя. Щасливо, реально щасливо. Це взагалі рідкість зустрітити в наше час людину, який буде так підтримувати, завжди рядом знаходитися. Молодята щасливі, гості в захваті. Все дуже необычно, дуже красиво. Не кожен може під'їхати на тролейбусі. На Мерседесі, там, на Волгі, там, на будь-якій машині – це без проблем. А от на тролейбусі – це просто клас. Все, зайка, тепер ти моя навсегда. Ольга Клюєва, Світлана Шакера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер», Харків. Ось такі новини маємо станом на цю годину. Як розвиватимуться події понеділка, мої колеги розкажуть о 17:40. А я з вами прощаюся до завтра. Гарного вам дня і бережіть себе.